Я вас вітаю. Це програма «Точка зору». Я Олексій Якименко. Гостях у нас сьогодні Ірина Сінчалова. Вона представляє Українську республіканську платформу. Ви голова Української республіканської платформи. Доброго дня. Я вас вітаю. І сьогодні ми спробуємо задати абсолютно інший дискурс, який, на нашу думку, при обговоренні якого відбувся би певний інклюзивний розвиток соціальних структур, інших інституцій. І одною з таких тем – це може бути безумовний базовий дохід. Ви, в принципі, от в Україні з вашою командою є певним першопроходцем, тобто людина, яка вона вкинула оцей от дискурс. Потім було багато обговорень і казали, що це є певні утопії. Дискурс взагалі зараз триває, світовий дискурс. Пані Ірина, про що мова йде? Що це таке? От звідки все розпочалося? Ну, давайте з самого початку поставимо правильні акценти. З самої термінології почнемо, тому що базовий дохід громадянина. Чому базовий дохід громадянина? Тому що це напрацювання нашої робочої групи Української республіканської платформи, напрацювання, яке засновано, базується на республіканських цінностях і принципах. Ну, на республіканських таких цінностях, як свобода, як власність і як відповідальність. Це цінності, які зовсім не мають ніякого відношення до того, що потрібно взяти щось і між усіма поділити. Да? Ну, поділити, нагрузити бюджет, який існує, увімкнути якусь ще одну соціалістичну модель і радіти життю. Ні. В нас думка відносно базового доходу громадянина, і думка, ідея виникла у зв'язку з дискусіями, які по питанню землі проходили, і вони проходять, невирішені питання, мораторії, не мораторії, продавати, не продавати і так далі. Але народ України, на жаль, не може відкрити Конституцію і її прочитати. Ну, це факт. Що там написано? В 13 статті Конституції там написано, що народ є власником, народ України є власником ресурсів. Ну, до яких відноситься земля, до яких відноситься надра, до яких відноситься і повітря, вплоть до повітря і так далі. Не будемо зараз цитувати, да? Але наша думка, що до ресурсів українського народу відноситься і держпідприємства, і ще деякі джерел наповнення. Але не карманів олігархів наповнення джерел, а джерел наповнення достойного життя українського народу, перш за все. Свобода, власність, відповідальність. Ми пов'язуємо базовий дохід громадянина саме з такими цінностями. Ви зараз кажете стосовно природного права розуміння суспільством або громадянином, так все, що є округ мене, і взагалі все, що є, воно належить мені. Я повинен це правильно, раціонально використовувати для того, щоб нормально жити. Ну, я створювати. Повинен мати з цього ренту. Я повинен мати з цього прибуток. Навіщо? Да, навіщо? Ну, для того, щоб оцей розрив, який є, чому українці такі бідні? Ну, чому ж вони такі бідні? Вони живуть на території однієї з самих багатих з точки зору ресурсів країн у Європі, в центрі Європи. Чому вони такі бідні? Для того, щоб не було такого розриву. Але не через соціалістичну модель, не через ту модель, що ми візьмемо і ми щось там порахуємо, ми додамо кожному базовий дохід, ідіть голосуйте, чи хочете ви, чи не хочете ви щомісячно там мати там якусь надбавку, прибавку, ні, зовсім не так. Наша концептуальна розробка, вона в тому, що базовий дохід громадянина – це не є константна якась, константна фінансова величина. Це є відсоток від ефективності використання ресурсу, народного ресурсу, що закріплено в Конституції, від ефективності управління державними підприємствами виробничими, від ефективності видобутку природних копалин і так далі. Тому принцип зовсім інший.
І якщо говорити, що в світі це дійсно є трендом, так, є, але ми трохи по-іншому бачимо сам підхід нарахування, сам підхід розподілу, сам підхід відношення до цієї республіканської частки. Пані Ірина, от, якщо так, от, можна так, крок назад. Тобто, от все, що є, от ми про це переговорили, так, ну, належить тим людям, тій кількості, яка тут знаходиться, так, до нас. Так. І тепер ми кажемо, що як правильно розподілити, так, вірно? Тобто, по суті, якщо от ми відходимо від теорії олігархату і кажемо, що там є, умовно, там 10 там, чи 100 родин, які забираються 80%, там, а 20 вони кидають суспільству, і як розподіляється, так? То ми оце от все убираємо, ми кажемо, що все, що створює суспільство, його потрібно раціонально розподілити, чи ні? Я невірно кажу. Тобто, ну, все, що може створити суспільство, і все, що створено суспільством, так, наскільки воно ефективно це створює, це інше питання. Ми кажемо зараз стосовно розподілу. Так, і все, що знаходиться на території, ну, України, так, то є власністю, як би, народу українського. А, так, ну, ви кажете правильно, а які є, ну, питання по розподілу? Ну, повинен бути повний реєстр. Повні реєстри, ну, наших ресурсів, перш за все. Далі повинні бути реєстри громадян. І далі йде розподіл рівною часткою. Але це не буде однакова частина, якась фінансова надбавка від місяця до місяця. Тому що це дійсно є відсоток від ефективності управління нашим спільним майном. І якщо саме так розглядати концепцію базового доходу громадянина, то це дійсно повинно змінити свідомість українців, що він господар. О! От, от тут, ну, якби, от, така відмінність, да? Тому у мене світовий досвід є, але він не такий. Ми є першопроходцями ну, дійсними, тому що засновуємось на зовсім інших принципах, на своїх, на республіканських принципах. Угу. Пані Ірина, от, з точки зору утопії, так, якщо ми кажемо, що, ну, в середньостроковій перспективі, напевно, це і в світі, і в світі, і тим паче в Україні, так, це, ну, напевно, складно впровадити. Так. До чого цей дискурс може призвести? Окрім, от, напевно, це головне, те, що ви сказали, це зміна свідомості. Куди цей дискурс може вивести суспільство? Ну, в нашій з вами, в наших з вами обставинах українських, утопія, утопічність присутня, але тільки в одному контексті. Якщо в нас залишиться оцей олігархічний клептократичний, ну, устрій, який є, да? То да, дійсно ця ідея утопічна. Якщо все ж таки, ну, народ буде усвідомлювати, що він не хоче так жити, то тоді, ну, немає ніяких утопічних яких перешкод. Ну, які? Ну, створили реєстр, да? Ну, зрозуміло, що майно, яке було через обман, через махінації, майнові комплекси, виробництва, які зараз не працюють, які не використовуються там зобов'язання після приватизації, ну, таких, як, ну, які ми знали, вони відбувалися у нас в Україні з моменту її незалежності, ці 26 років. Якщо воно буде вернеться, да, і буде, то не буде ніякого, ну, утопічної картини. Да? Якщо ми кажемо, що ми домальовуємо якийсь дохід громадянина до існуючої цієї всієї системи, в якій вже українець задихається і жити не може, але більшість не розуміє, чому вони задихаються і жити не можуть. Тому що віджимають, тому що використовують як, ну, раб силу, як рабів. Тому що, ну, немає чого робити, все одно потрібно йти на ту роботу, на якій ти не отримуєш ні задоволення, ні доходів, за які ти можеш прокормити свою родину і забезпечити майбутнє своєї, своїх дітей. Українці не розуміють, але в мене сподівання, і в нас сподівання, у республіканців, на те, що вони все ж таки зрозуміють і зроблять те, що повинні зробити. Я ще до технологічної частини. Тобто, от всі люди, вони повинні, які у нас проживають, так, згідно з теорією або концепцією, так, вони повинні отримати якусь
суму коштів. Тобто вона, напевно, скоріш за все, є менше, чим прожитковий мінімум. Да? Її отримують всі. Багаті, середні. Ну, як вона буде менша? Ну, як вона буде менша? Ну, дивіться, в нас немає об'єктивних реєстрів всіх тих багатств, якими ми володіємо. Суму ми зараз назвати не можемо. Ми не можемо назвати суму. Можемо просто про підхід говорити, ми можемо говорити про підхіди, ми можемо говорити про те, що сума не буде менша від прожиткового мінімуму, бо Україна багаторесурсна країна, Україна, перш за все. Це перше питання. Вона, мова йде не про 100, 200, 300 гривень, мова йде про достатньо високу ренту. І ця інформація, вона недоопрацьована, тому голословно якісь цифри не хочеться озвучувати, да? Але ця сума не буде такою, яка є як прожитковий мінімум, встановлений нашою владою, за який не прожити, або ще менше від нього. А от яка от основна відмінність від субсидії, базовий дохід громадянина від субсидії? Тобто, чи не є і те якусь подачку? Ще раз, я хочу сказати, що базовий дохід громадянина – це, для розуміння, це рента, це, такими словами буду казати, да, це відсоток від ефективності управління підприємствами, від використання ресурсами, від продажів сільгоспродукції, сільськогосподарського назначення і так далі. Да? Тобто це не є подачка. Це є право українця забрати своє, яке зазначено в Конституції. Просто в нас в Конституції це зазначено, але далі немає жодного законопроекту, який закріпляє це право. Ну, якщо земля моя, вся земля моя, але моя як частина спільного. Угу. То зрозуміло, що я повинен, якщо щось ваше, якщо ви це здаєте в управління, в оренду, то ви ж повинні отримувати за це кошти, грошові. Так, це логіка, яка доступна. Що таке субсидія? Субсидія – це, ви ж зрозумієте, що це механізм збагачення наших олігархів, які через нашими ж коштами оплачують послуги своїх приватних підприємств і надають нам по незрозуміло яким цінам, ми не можемо зрозуміти, і вся інформація непрозрачна, енергоресурси, наприклад. Угу. Тут немає паралелі. Люди, які говорять і проводять такі, дискутують саме з такої точки зору, та ще й намагаються аргументувати, вони просто не хочуть нічого розуміти, читати, думати логічно. Да? Їм краще подивитись на якийсь заголовок, а це у Фейсбуці повторити, перепостити та ще й зі своїм глупим коментарем. Угу. Потрібно вчитися, потрібно трошки вникати в сферу економічних відносин. Бо якщо не змінюються економічні відносини, в нас не будуть змінюватися ніякі відносини в суспільстві. Пані Ірина, ми з вами балакаємо стосовно нового дискурсу, так? Угу. І до чого дискурс базового доходу громадянина він може призвести? Відповіді на питання або замислення, все, що є, це належить мені, так? Так. Потім друге, так? Мені, але в спільноті з іншими. О, да, дуже мені важливо. Або в спільноті. Ми ж собі ці питання не задавали. Да, напевно, да. Друге питання – це навіщо нам жити разом? Те, яке піднімається в таких вузьких і в широких колах. Угу, так? Угу. Потім, напевно, третє. Так? А яким чином справедливо розподіляти все те, що ми виробляємо? Угу, вірно? Угу. Знаєте, мені видається, це колосальний дискурс, який дійсно таки може дати поштовх. І знаєте, що от ви до передачі згадали, що якщо дивитися там розвинуті країни, і так як розвиваються вони в тому плані, що робототехніка у нас, штучний інтелект, там через певний час там відбудеться там скрещування, не скрещування, там машини з людиною, і люди, по суті, вони остануться, я не знаю, слово таке «new deal», напевно, воно є некоректне, тобто буде велике благо для людини працювати. Або що таке буде праця, тобто ми ще про це не знаємо, буквально через 20 років, але людям потрібно за щось існувати, якраз оцей от дискурс, він може підводити людину до відповіді на ці запитання, тобто підготовка людей.
Ну, ви праві на всі 100%, тому що мір вже змінився, да, навколо нас і за рахунок технологій, і він міняється з шаленою швидкістю. І ну, якщо брати там такий ракурс через 20 років, дійсно питання, а що буде праця? Чи буде це праця там, от як на Азовсталі або на Арселормітталі біля в наш час біля доменної печі? Або в мене, да, в селі на або на огороді, полі, да, і на кобилі. Їдеш в село і зустрічаєш людей, вони дійсно так працюють. І це жах якийсь. Але світ змінюється. Якщо Україна ще не відчуває, тому що вона як за такими своєрідними технологічними, ну, гратами, які не пропускають технології. Інвесторам невигідно, дуже ризиковано заходити до нас, тому що не захищається право власності, тому що повний безпреділ, тому що можуть рейдернути і відібрати майно, тому що якщо ти звернешся в суд, питання буде вирішуватися тільки на рівні того, скільки в тебе грошей. От до чого дійшла Україна. І тому ми знаходимося за забором таким. Технології не доходять. Виробники, які є зараз в Україні, працюють на старому обладнанні. Обладнання, яке, якщо це промисловість, яка ще не загнулась в Україні, да? Обладнання, якому по 60 років, ну, і так далі. Я знаю, про що говорю, бо я, ну, зі своїми дуже тісно спілкуюсь з виробниками, з клієнтами, які є. І у виробника зараз, ну, немає такої навіть потреби займатися розвитком людського ресурсу, а навіщо? Да? Ну, трохи там підняли зарплату, вийшли там робочі ArcelorMittal, не вийшли на роботу, ну, добре, підняли. Ще повіджимаємо. Але цей період закінчиться. Це ж не навічно. Да? І грати як падають, як в радянські часи були, да, все, незалежність, ось, немає Радянського Союзу, все, грати впали, що робити. Така ж сама ситуація буде в Україні. Тому до неї потрібно бути готовими. І ми готуємося з цієї точки зору. Дійсно, що таке буде праця? І здається, що все ж таки хочеться сподіватися, що праця для людини – це буде і, ну, самовираження, ну, вона буде займатися тим, що вона хоче, да, через творчість, через креативне рішення вирішувати, ну, більш духовні проблеми, все ж таки, а не стояти на заводі. Тому, да, дійсно так, це прив'язано, це зрозуміло, ми це розуміємо, ми працюємо в цьому напрямку. Пані Ірина, знаєте, от ви на таку думку наштовхнули. По-перше, оцей дискус, він може вестися в країнах, які переживають, напевно, трошки інші епохи, ніж Україна. Якщо ми знаходимося там от в аграрній епосі, так, то якраз от в аграрній епосі от свідомість правлячої еліти, умовної правлячої еліти, потрібно сформувати, що ти є рабом, що ти ходиш на роботу, тобто як раб, і ти отримуєш просто подачку. Ти повинен протягнути до кінця місяця, там ще одолжити, а потім от десь так, так? А потім віддати борги. Через віддавати революцію. Ці борги ще років 10, або, ну, що нам робили з цими кредитними кризисами, валютними і так далі. Якраз от дискурс, новий дискурс, про який ми кажемо, він може призвести до того, що людина, вона скаже, що я є власником, так? І переходити на інші щаблі розвитку самого суспільства. Там, де ти вже вибудуєш абсолютно інші суспільно-політичні, соціально-економічні відносини. Угу. Ну, десь так, тому що, дивіться, все одно, що буде робити власник, коли він буде, ну, якщо він власник майна, це закріплено, коли він вже йде, буде йти на виборчу дільницю, він же ж буде включати мозок свій, так? Він же не буде казати, дай Боже, зараз, дай, як ой, пишу, дай Боже. Як пишу, та нічого не зміниться. Та ні, тому що, як ми задумуємо, ну, модель існування базового доходу громадянина від місяця до місяця людина може отримувати різну суму на свій рахунок. Тобто все класно, все ефективно, да? Україна, ну, управляється ефективно, якщо так дуже просто говорити, щоб зараз не заходити, буде більша сума. Далі на наступний місяць, якщо прийде менша сума,
потім ще менша сума. Ну, питання ж виникло, а кого я обрав? Кого я обрав? Органу місцевої влади? Що там в мене в територіальній громаді робиться? А хто пішов на наше поле, на якому в мене є частина? А що там росте? Да? А що там? Тобто людина почне собі задавати питання. І це буде приводити до зміни свідомості. Економічні відносини стоять, вони є в основі всього. Знаєте, ми там десь тиждень назад з колегою Валерієм Пілгуном піднімали тему базового доходу, але в віртуальній площині. Тобто ми користуємося інтернетом, так? Ми користуємося там соціальними. І от нас використовують, так? І от підводячи до того, що європейські країни, вони вже задали дискурс, те, що людину використовують через рекламу, і повинні також сплачувати за це гроші. Це новий підхід, це нова економіка. Так? Але, знаєте, пані Ірина... Але ж думки вже є такі, да? Закидаються. Да. Вони закидаються, що так можливо. Якщо ти щось збереш моє, то я повинен за це щось отримати. Це так, нормально? Так. Пані Ірина, я вам дуже дякую за те, що ми розпочинаємо цей от новий дискурс, те, що ми шукаємо той кут, з якого от можна взагалі розглядати ці питання. І прошу вас, давайте будемо продовжувати і цю тему, і інші, і шукати інші дискурси, які будуть призводити до інклюзивного розвитку соціальних структур і інституцій. Дякую. Дякую вам. На все добре. До побачення.